Как вы думаете, то, что вы защищали, и то, о чем вы мечтали тогда, рискуя жизнью, оно сейчас происходит? Вас устраивает то, что сейчас у нас в обществе? Как наша страна развивается? Ну, ми захищали українську землю. Дивіться, на момент 14-15 рік, початок 15 року, були самі тяжкі періоди як для України, так і для Збройних сил, тому що фактично на початок війни у нас Збройні сили як такі були відсутні. Тому більше всього трималася, всі оборони трималася на ентузіазмі, патріотизмі людей. Тому на 15 рік, де ми зупинили ворога, до сих пір ми не на метр назад не відійшли, тільки в деяких місцях вперед підійшли. Тому перше, за що ми боролися, це за нашу землю. Ми захистили, ми не дали ворогу далі просунутися. Да, хотілося б закінчити цю війну, хотілося б вийти на наші кордони, все. Ну, в силу деяких обставин, як всередині країни, так і зовнішніх обставин, ми цього не змогли зробити. Але все-таки фактично події 2014 року, вони почалися в 2013 році з Майдану. Майдан у нас почався з того, що ми хотіли змінити саму країну, змінити відношення, зробити Україну, її світогляд поміняти на Я європейські забув сказати, цінності. що ви на Майдані ж були. Да. Тому, ви розумієте, на війні ми досягли, ми зупинили ворога, перемоги поки що немає. А от ідеали Майдану ми все-таки до сих пір ми не досягли того. І я завжди, коли там проходять якісь заходи по вшануванню Небесної Сотні, я вибачаюсь перед тими хлопцями, які положили свою голову на Майдані, за те, що ми не змогли все-таки їх цілі, які вони ставили, досягти. На це потрібен час, і я думаю, що потрібно, щоб все-таки ми поміняли багатьох можновладці поміняли світогляд свій. Виталий, а можно поподробнее? Вот что вы считаете, о чем мечтали люди, которые, и вы мечтали люди, которые погибли из Небесной Сотни? Вот что мы не дотянули, что мы недовыполнили за эти годы? Ми за ці роки, фактично, да, ми єдине, що ми стали більш вільні в своїх думках. Ми показали, що ми є не населення, а ми є нація. А так сказати, що ми досягли чогось там такого великого, нічому, тому що на це є багато причин, і ми це знаємо. Все-таки Майдан був для чого? Майдан, ми все-таки хотіли, щоб у нас в країні були європейські цінності, щоб у нас закон діяв закон, щоб люди були заможні, щоб Україна процвітала. І можна багато говорити про це. Ми хотіли, щоб було це найкраще. На сьогоднішній день ми трошки так, наприклад, я бачу те, що наші цілі були на 13 рік, все-таки і перед Україною, і зараз ці цілі потрібно їх досягати. Перше, це європейська інтеграція, це такі цінності європейські брати. Друге, це все-таки сильні збройні сили. І саме головне, це економічно розвинута країна. Все-таки Україна, це країна, яка, в ній є все. Корисні копалини є, земля є, роботящі люди є, розумні люди є, все є. А чого немає? Чого не вистачає? Не вистачає, кажуть, біда України в тому, що нею керують люди, яким байдуже Україна.